Спроба відтворити відеоролик з Ютубу ледь не коштувала життя 11-річному хлопчику із селища Авангарщина на Дніпропетровщині. Підліток облив себе бензином і підпалив. Зараз він перебуває у лікарні у важкому стані. Заради чого хлопець мало не вкоротив собі віку? Дивіться далі. Перевершити такий відеоролик намагалися дніпропетровські школярі. Два тижні вони планували, як знімуть кіно, а потім збагатяться на переглядах. Вирішили, один обілє себе бензином, підпалить, а потім стрибне у ставок. Двоє інших будуть знімати. Та все пішло не за сценарієм. З отриманими опіками прийшов додому та намагався себе трішки підлічити, але так як були отримані великі опікові поранення, від сильного отриманого болю довелося визвати швидку медичну допомогу. З опіками 60% тіла хлопця доправили до місцевої лікарні. Состояние ребенка крайне тяжелое, проводятся реанимационные мероприятия. По виводу ребенка із шока. Після консультації з фахівцями потерпілого перевезли до обласної дитячої лікарні. Нині хлопець невідкладно потребує крові. Медики кажуть, потрібно щонайменше 10 літрів. Це 20 донорів. Там донора вроді збирають з Кривого Рога, будуть завтра везти. Нам поки незвісно, що там як. Усі троє хлопців із благополучних родин, але тепер їхнім батькам загрожує адміністративна відповідальність за те, що не встежили за дітьми. Людмила Співак, новини на Першому.